Вінниця – центральний міський стадіон. Матч чемпіонату України серед команд другої ліги. Господарі поля, футболісти Вінницької Неви, грають у біло-зеленій формі. Перед початком зустрічі вони перебували у групі лідерів. Суперники – Чернівецька Буковина на останньому 10-му місці. Втім, з початку року ще не програвала. У першому таймі обидві команди мають шанси для взяття воріт, але на перерву йдуть за рахунку 0-0. На 54-й хвилині зустрічі господарі поля заробили штрафний. Удар виконує півзахисник Олександр Демченко. Після забитого м'яча гра зміщується до воріт Ниви. В середині тайму вилучення отримає капітан вінничан Ярослав Браславський. Майже півгодини господарі поля грають у меншості, але врешті-решт перемагають. Наставник вінницьких футболістів Колінс Нгаха каже, діями гравців не вдоволений. Скажу так, є... Є декотрі моменти у грі, які мені не зовсім сподобалися. Є над чим працювати. Якість гри ще залишає бажати кращого. Та такі матчі теж потрібні. Врешті-решт хлопці молодці. Досягли потрібного результату. Положительного результату. Головний тренер Буковини Віталій Куниця після матчу заявив про намір піти у відставку. Скоріш за все, я подам у відставку. Ті очки, які планувалося тут взяти, взяті не були. У нас ситуація така. Один раз програв і все. Я людина слова. Буду покидати посаду тренера. Буду уходити. Отож, після 23-го туру Нива піднялася на третю сходинку турнірної таблиці. У неділю, 5 травня, вінничани прийматимуть лідера першості – команду Черкащини «Академія». Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини ЮА Вінниця.